Щиро вітаю з вами на 9-му. Яна Кондратєва та прогноз погоди на четвер, 29 грудня. Свято невблаганно наближається, а от погода не поспішає прикрасити землю снігом. Продовж наступної доби небосхил над Дніпром очікується похмурий, без опадів. До світанкова пора зустріне мешканців міста переохолодженим туманом. Видно буде лише на відстані 1 кілометр. Ранок розвіє парову завісу та перенесе найближчу температуру – 3 градуси морозу. В день стовпчики термометрів піднімуться лише на кілька позначок – до 1 з мінусом. Тиск атмосфери у четвер комфортний, а вітер змінить напрямок на північний. Його сила – 8 метрів на секунду. А гарно почуватися за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. По області, на відміну від Дніпра, пануватимуть вищі температури. Мінус 1 градус уже від ночі передбачається у Марганці та Нікополі. У день повітря прогріється до 1 з плюсом. Уранці тут прогнозують нетривалі прояснення. Протягом доби ані туману, ані снігу не буде. Однак атмосферний тиск тут дуже високий, а вітер становитимуть 11 метрів на секунду. Кривий Ріг та Жовті Води очікують пориви до 12 одиниць швидкості, а значення тиску триватимуться у межах норми. Діапазон температур на заході області від 3 морозу до 0 за Цельсієм. Затемна у першому з міст очікується прояснення, у другому – легкий сніг. Тим часом Кам'янське та Новомосковськ матимуть дощ, а Павлоград опиниться серед щільного туману. У перших двох регіонах вночі 3 градуси нижче нуля, у день 0 та мінус 1 відповідно. Коливання температур у Павлограді від 0 до мінус 1, вітер у цих містах 9, 8 та 7 метрів на секунду, а тиск атмосфери занадто високий. І це остання інформація про погодні наміри на четвер, 29 грудня. Бажаю водіям пильності під час туману, а пішоходам уваги на слизьких тротуарах. Адже застиглі краплі дощу аж ніяк не сприяють пониженню травматизму. І будьте здорові, за добу нова зустріч на 9-му каналі.